Унікальні світлини подій 1939 року зі Сполучених Штатів невдовзі зможуть побачити відвідувачі Хуського краєзнавчого музею. Два комплекти ексклюзивних фотографій привіз в Україну незалежний кінопродюсер, кіновиробник Олександр Дебич, коріння якого походить із Закарпатської Тячівщини. Одну частину фотографій авторства відомого військового діяча Каленика Лисюка Олександр відсканував у 2017 році в Українському музеї-архіві міста Клівленда, штат Огайо, США. Оригінали досі знаходяться в Америці. Варто підкреслити, ви можете споглядати і зворотну частину знімків, де зазначений короткий опис закарбованих подій та підпис автора. Інші чотири світлини, подаровані Хуському краєзнавчому музею, були зроблені українським журналістом та режисером Володимиром Папугою, який є автором відомого фільму «Україна в огні». Два з цих знімків публікувалися у березні 1939 року в американській газеті «Свобода», інші два досі не опубліковані в пресі. Тож на М-студіо ви бачите зараз їх прем'єрний показ. Всі оригінальні архівні фото були передані дочкою Володимира Папуги Патрисією в Український музей-архів у Клівленді, де вони зберігаються й досі. 15 березня до 82-ї річниці проголошення незалежності Карпатської України Олександр Дебич разом із керівництвом Хуського краєзнавчого музею планували зробити виставку, та через карантин подію відтермінували, однак вона обов'язково відбудеться пізніше.